Павутиння. Тато Свин працює в кабінеті. Тату Свин, в кабінеті страшенно брудно. Тут не так уже й погано. Тут повно павутиння. Я люблю павутиння. Воно робить цю кімнату особливою. Де павутиння, там павуки. А я не люблю павуків. А я люблю. Павуки ловлять мух, а мухи бридкі. Тоді головне, щоб я не побачила павука. Павучок! Привіт, пане Тонконіжко. Ой, а куди він зник? Знайдіть, і щоб його в домі не було. Усі шукають пана Тонконіжку. У картотеці Тонконіжки нема. Оу. Під стільцем Тонконіжки нема. Ой, І на столі Тонконіжки нема. Ой, куди ж подівся пан Тонконіжка? Хо-хо, здається, його знайшла мама. мамо, не бійся його. Приберіть його звідси. Добре, ми віднесемо пана Тонконіжку на двір. Хо-хо, тепер пан Тонконіжка може гратися на дворі. Бувайте, пане Тонконіжко. Починається дощ. Пан Тонконіжка біжить назад у будинок. Може, йому не подобається дощ? Він підіймається ринвою. Тонконіжка павучок ринвою повзе. Задощило іскроби, вода його несе. Визирнуло сонце, висушило всіх. Знову лізе павучок вгору по трубі. Дивіться мені, щоб у будинку Тонконіжки не було. Віднесемо пана Тонконіжку подалі від будинку. Ось сюди. Гарне дерево, де ти зможеш жити. Що це він робить? Він плете павутиння, Пепо. Павуки живуть у павутинні та ловлять собі мух. О, він дуже заклопотаний. Так, плести павутиння нелегко. Тому павутиння не можна рвати, бо тоді павуку доведеться починати все заново. Тату. Бувайте, пане Тонконіжко. Пора спати. Мені так сподобалося дивитися, як Тонконіжка плете своє павутиння. А завтра він сплете ще одне. Справді? Так, пан Тонконіжка щодня плете нове павутиння. Тату, а де буде нове павутиння? Я не знаю. Дізнаємося завтра. На добраніч. На добраніч. Настав ранок. Тато Свин збирається на роботу. Не хочу спізнитися, у мене сьогодні буде важлива зустріч. Тату, ти дуже багато працюєш. Еге ж, звісно, але не так, як пан Тонконіжка. Бувайте, до вечора. Стій! Тату! Що таке? Ти не зможеш поїхати машиною. Чому? Дивися. Пан Тонконіжка своїм павутинням з'єднав машину та будинок. Тату, вчора ти сказав, що павутиння не можна рвати. Пам'ятаєш? Невже? Так, тату Свин. А якщо ти поїдеш, то павутиння розірветься. Як же мені потрапити на роботу? Нічого, тату. Ти можеш узяти мій велосипед. На, позичаю. Дякую тобі, Пеппо. Тато Свин їде Пепиним велосипедом. Щасливої дороги до роботи. Дякую, Пеппо. Бувайте. Бувай! Ух, Тато Свин дуже багато працює. Але пан Тонконіжка працює ще більше. Шумна ніч. Пепа з сім'єю приїхала з ночівлею до кузини Клої. Усім привіт! Привіт! Ви, мабуть, стомлені після довгої дороги. Так, було б добре лягти спати раненько. Спершу вкладемо малюка Олександра. Наше немовлятко спить тут.
Олександр любить шум. Він так засинає. У цьому будинку люблять галас. Ми шумна сім'я. Пепо, Джордж, а ви спатимете у моїй кімнаті. Це класно. Пепа і Джордж щасливі, що спатимуть у кімнаті Клої. Добраніч. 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 Усі повкладалися у ліжка і заснули. Малюк Олександр прокинувся. Пепа і Джордж теж прокинулися. Що це за шум? Це гуде пилосос. А чому ви прибираєте вночі? Ой, а ми що, розбудили вас? Що? О, не біда. Ми виявили, що найкраще малюка Олександра присипляє шум. Він любить шум. Ми шумна сім'я. Усі повернулися в ліжка і заснули. Малюк Олександр прокинувся. Нащо тітонька свинка грає на трубі? Щоб приспати Олександра. Що голосніше, то краще. А іншого способу немає? Трохи тихшого. Все-таки найкращий спосіб – це шум. Коли Джордж був немовлям, ми клали його у візок і катали навколо будинку. І він завжди у нас засинав. Дивина. Невже без шуму? А вже ж? Скільки ми зазвичай обходили навколо будинку? 3 кола. 50. Тато свин возить малюка Олександра навколо будинку. Це 50-те коло. Чудово. Малюк Олександр таки заснув. Пустіть мене. Секунду, сигналізацію вимкну. Тепер знову увімкну. Пепо, а ти чого тут? Не можу заснути, татку. Занадто шумна ніч. Добре, Пепо. Ходімо, я тебе вкладу. Так, то яка з цих кімнат ваша? Тату, стій! Це кімната Олександра. Малюк прокинувся від світла. Нічого, я приніс пилосос. А я трубу. Чекайте, чекайте. Я згадала ще один спосіб, яким ми заколисували Джорджа. А, так, катали його машиною. Піду, заведу автомобіль. Не забудь про сигналізацію. Увімкнулася гучна сигналізація. Шумний будинок розбудив усіх. Це пані кролиця на рятувальному вертольоті. Гей, у вас там усе в порядку? Я чула сигналізацію. Так, дякуємо. Гаразд, добраніч. О, малюк Олександр заснув під увесь цей галас. Тепер він спатиме аж до ранку. Це завдяки моєму шумному татку. Так, тримати, тато свин. Приїздіть до нас частіше. Peppa Pig. Peppa Pig.